Слава Україні! Безсонна тривожна ніч в Одесі. Ворог 15-ми шахедами атакував нас. 12 знищено силами протиповітряної оборони. Дякуємо, побратими, за високоефективну і гарну роботу. На жаль, є влучання. Атаковано було гуртожитки одного з навчальних закладів Одеси. Слава Богу, без жертв. Рятувальники швидко загасили пожежу. Теж величезне дякую. Котре хочу подякувати усім вам, хто не намагався знімати роботу сил протиповітряної оборони, не намагався відзняти той бій, який відбувався в небі над Одесою. Ви молодці, а тим більше не розповсюджували в соціальних мережах. Бо ворог, нагадаю, моніторить наші соцмережі і, звичайно, таким чином коригує свій вогонь, свої атаки. Ви всі молодці, ви всі чемні. У нас 4.5.0, вся критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного стану і буде працювати. Ми пережили важку зиму, ми витримуємо цю непросту весну, і за цією весною, звичайно, буде наша перемога. А на Кубані палає, і це лише початок. Нафтопереробний завод. Якось так сталося. Бавовна – це така дивна, дивовижна рослина. Далі буде. Тримаємо стрій. Усім нам тихого і продуктивного дня. Сподіваюсь, що ви хоч трошечки змогли відпочити. Втомлені? Ні, ми не втомлені. Ми маємо мотивацію, ми йдемо далі і працюємо. Інформаційний день, ніч продовжується, і дякую, що ви завжди поруч. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Як кажуть, не перемикайтеся, а посміхайтеся. Ми їх переможемо і здолаємо. Ворогові ласкаво просимо до пекла.